Денис Якимчук розповідає, плани на підкорення вершин минулого року були іншими, але пандемія внесла свої корективи і спричинила появу нових умов для мандрівок. Я планував відправитись в експедицію в Киргизію на Пік-Леніна, а потім планував відправитись в Аргентину на гору Акончагуа. Але так як за карантину з пандемії ці країни виявилися зачиненими, прийшлось шукати альтернативні варіанти для гірських сходжень. І один із таких відкритих варіантів – це була країна Мексика. Взагалі раніше, коли відправлявся я в гори, то мені головна опція була – це опція евакуація санітарної авіації з гори. А тут ще додалась страховка від ковіду. Таким чином, запорізький альпініст разом з іншими 22 українцями вирішили підкорити один з 7 діючих вулканів світу – Орісабу. Висота цієї гори – 5636 метрів. До Мексики Денис, згадує, вилетів 24 грудня минулого року з Борисполя. Каже, декілька днів провів в Мехіко, аби акліматизуватися. На саму гору Орісаба відправилися 30 грудня. Базовий табір розташували на висоті 4200 метрів. Згадує, вдень була чудова погода, ввечері ситуація погіршилася. Піднявся сильний вітер, який підкидував намети. Ніч була дуже веселою, вітер постійно завивав, всі постійно прокидались із-за того, що було дуже шумно. Я перший раз побачив таке явище, от уже зранку, коли розцвіло, я побачив, що весь намет всередині в дрібнодисперсному пилу. Поруч був такий же самий табір гірського клубу «Сім вершин». Там хлопці вийшли на добу раніше на штурм. І ці намети залишились порожні. Так коли я вийшов, я побачив, що всі намети складені, всі поламані, всі порвані. Тобто їх табір просто було зруйновано вітром. Денис розповідає, через те, що погода не покращувалася, вирішили спуститися до гірського притулку на добу, де зустріли Новий рік. В таборі загалом разом з персоналом знаходилося близько 40 осіб, каже альпініст. Відсвяткували Новий рік за мексиканським часом, а за київським часом, на жаль, вже пішли спати, тому що різниця була 8 годин і вже ні у кого не було сил чекати. Там прийняли участь у місцевому такій новорічній забаві. Підвішується піньята з цукерками, це така як пап'є-маше, всередині цукерки підвішуються на мотузці. І там кожен може підійти, ломакою вдарити кілька разів так, щоб посипались цукерки. Там такий смішний момент був, я коли вдарив, ця палка зламалась. Я схопив те, що залишилось від палки, стрибнув і атакував цю піньяту, просто її розірвав. 1 січня група Дениса відправилася на штурм вершини. Каже, коли вийшли на льодовик, то розподілилися на зв'язки по декілька осіб. До вершини дійшли 2 січня. Там Денис Якимчук розгорнув прапор Запоріжжя, а також зателефонував рідним. Перша частина маршруту проходить по кам'яним лабіринтам. Там був постійно камнепад і було чутно, як постійно сипеться каміння. Я чітко знав, що буду робити, коли прийду, що коли вийду, я дістав прапор Запоріжжя. І мені захотілося, щоб прапор Запоріжжя побував на різних континентах, на різних вершинах, щоб про наше місто дізналось якомога більше людей. Загалом підйом на гору тривав 5 днів. Штурмували вершину протягом 9 годин, спускалися 3,5. В Мексиці мандрівник пробув ще 10 днів, відвідав різноманітні куточки країни. 11 січня здав тест на ковід і вилетів до Запоріжжя. Вдома був 13 січня, повторно тестуватися не довелося. Загалом Денис займається альпінізмом упродовж 3 років. Прапор рідного Запоріжжя на підкорену вершину взяв з собою вдруге. У планах чоловіка на цей рік підкорити піки Абу-Алі-Ібн-Сіни в Киргизії, Акончагуа в Південній Америці і Маттергорн в Італії. Маргарита Галіч. Новини на Суспільному. Запоріжжя.